Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Oggi c'è un altro gruppo di pellegrini. Сьогодні є інша група паломників, які з'єднані з нами. Nell'aula Paolo VI. В аулі Павла VI. Це хворі. Паломники, тому що цей час, коли дощ, тепло, тому для них краще бути там. Але вони з'єднані з нами. І в такий спосіб ми творимо єдність на цій аудієнції. Сьогодні будемо молитися за них, за їхню хворобу. В першій катехезі про церкву минулу середу ми говорили про ініціативу Бога, який хоче творити народ, щоб через них принести благословення всім народам. Починає з Авраама, потім з великим терпеливістю. З великою терпеливістю Господь приготовує людей Старого Заповіту, аж в Ісусі Христі є знаряддям єднання людей з Богом і між собою. Сьогодні хочемо затриматися, що означає для християн належати до цього народу, ця приналежність до церкви. Ми не є ізольовані, ми не є християнами з назви кожен для власного, кожен сам. Наша тотожність – це приналежність, це членство. Це як прізвище і ім'я. Якщо моє ім'я – я християнин, а прізвище – те, що я належу до церкви. Це дуже гарно належати. Ця належність також бачимо в імені, яке Бог має. Відповідаючи, закликаючи Мойсея, знаємо це з епізоду палаючого кущу, якого називає Бог, я є Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. І таким чином Бог проявляє себе, створює союз з батьками і залишається вірним союзу і хоче увійти в ці відносини. Ці відносини Бога з народом, який творить. І в цьому сенсі наша думка йде з вдячністю до тих, хто був перед нами, який творив церкву. Ніхто не стає християнином сам по собі. Ніхто не стає християнином сам по собі. Не можна зробити християнином в лабораторії. Християнин твориться в церкві через хрещення, потім через катехези. Але ніхто не стає християнином сам по собі. Якщо ми віримо, якщо ми молимося, коли ми пізнаємо Господа, можемо слухати Його Слово, якщо ми є близько до Нього, можемо в наших братів і сестер розпізнавати Христа.
серед тих, які жили вірою перед нами, тих, яких Він послав. Якщо ми думаємо про це, скільки нам дорогих людей пройшло перед нами, перед нашими очима. Можемо думати про наших батьків, які просили про хрещення для нас, про наших бабусів і дідусів, або когось з наших рідних, хто вчив нас робити знак Христа, молитися. Я пам'ятаю обличчя одної монахині, яка навчила мене катехізму. Я завжди її пам'ятаю. І дякую Богові за цю сестру-монахиню. Або хтось думає про настоятеля, або якогось іншого священника, або монахиню, які нам допомагали, передавали віру і допомагали нам рости як християни. І це є церква, це велика родина, в якій ми є прийняті, і де вчимося жити як віруючі і як учні Господа Ісуса. Ця дорога, де ми можемо жити не тільки через інших людей, але з іншими людьми. В церкві немає так, що зроби це сам. Нема іграка вільного. Скільки разів папа Бенедикт писав, церква як ми. Ми церква. Деякі говорять, я вірю в Бога, вірю в церкву, але церква мене не цікавить. Скільки разів ми це чуємо? І це недобре. Є ті, які вважають, що можна мати особисті відносини, прямі, безпосередні з Ісусом, але поза відносинами, поза церквою. Це спокуси небезпечні і шкідливі. Це дихотомії абсурдні. Так говорить Папа Павло VI. Це правда, що разом йти, жити – це складне завдання. Іноді, може, навіть є дуже важко, тому що може бути брат або сестра, які творять нам проблеми, роблять нам проблеми, які створюють скандал. Але Господь довірив добру новину про спасіння нам, людям, нашим братам і сестрам, з нашими дарами, з нашими талантами, але також з нашими обмеженнями. І з цим всім ми належимо до церкви. Пам'ятайте добре, бути християнином означає приналежати до церкви. Ім'я – християнин, прізвище – належу до церкви. Дорогі друзі, просимо Господа за заступництвом Діви Марії, Матері Церкви, благодаті, щоб ніколи не впасти у спокусу, думати, що ми можемо зробити щось без іншого, зробити без церкви, тільки самі, що не можемо бути християнами тільки в лабораторії. Не можна любити Бога, не люблячи братів. Не можна мати єдність з Богом, не будучи у єдності з церквою. Не можна бути добрим християнином без тих, хто які шукають Ісуса Христа як один народ, як одне тіло. І це є церква.